Всім привіт! Ось такий чудовий комплект G-Kuri 70S зайшов на продажу. В комплекті CT50 сколювач, відмінний робочий і зовнішній стан. В комплекті додаткові холдери для G-Kuri. В комплекті холдери стоять, які варять ці всі дільники і пігтейли в вільному буфері. Дуже корисна річ. Зарядне. Стріпер. Стріпер себе докомплектували китайським. І це ми вилку переробили. Ось. Значить, спробуємо зварити. Сколювач коле чудово. Ось пройшла зварочка. Рефлектометр сварок не бачить. Автовідкриття. Оці всі автовідкривання можна поналаштовувати в меню. Кому це став зручно, незручно. Це все налаштовується. Пічка з автопідігрівом. Такий повноцінний магістрал. Зараз зайдемо в меню. Електроди в нього тут стоять оригінальні, ще до 3000 будуть варити, і в принципі досить невеликий пробіг.